Інформаційний день на телеканалі ТВ7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і у вівторок, 27 серпня, виконавчий комітет міськради Львова ухвалив рішення про заборону на роботу кінних упряжок у центральній частині міста. Це сталося після випадку, коли в понеділок, 26 серпня, на проспекті Свободи впав кінь, запряжений в екскурсійну карету. Заборона тимчасова, вона діятиме, поки створена робоча група не напрацює правила та умови, за якими запряжені кіньми екскурсійні карети зможуть працювати. Також робоча група, до складу якої увійшли представники міськради, зоозахисники, зокрема, із Києва, громадськість має з'ясувати, як власники поводилися із конем, що впав на проспекті Свободи. Отож, більш детальніше про це і не тільки далі. Анастасія Гевчук, юристка організації з порятунку тварин та довкілля UAnimals. Пані Анастасія, доброго дня і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отож, дійсно, і інформаційними ресурсами зараз гуляють різні варіанти, що відбулося от на проспекті Свободи, що кінь був знеможений, був без води і просто заплутався у віжках. Що відомо зараз про цю подію? Насправді, щодо цієї події нам відомо з повідомлень небайдужих осіб, які до нас багаторазово зверталися у цей день. І з цієї інформації, яку ми отримали, ми знаємо, що кінь втратив свідомість. Конкретних причин я назвати не можу, але ми знаємо, що він втратив свідомість, і це відбувається, звичайно, не просто так. Незважаючи на те, що кінь втратив свідомість, жінка, яка керувала цими кіньми, вона змусила його прийти до тями, підвестися і одразу продовжити роботу, тобто і далі вести людей у цій кареті. Хоча після такого випадку, на нашу думку, повинна бути надана ветеринарна допомога і так само передбачає наш закон України про захист тварин від жорстокого поводження, що у випадках, коли є такі проблеми зі здоров'ям, їм має бути надана ветеринарна допомога. Проте цього не було зроблено, отже має факт і має місце жорстокого поводження з твариною. Дійсно, ваша організація підготувала заяву до поліції щодо фактів жорстокого поводження з тваринами і звернення до міської влади. Що саме вимагається в даних заявах? Відповідно, щодо повідомлення до поліції, це я вже вам сказала, це факт жорстокого поводження, оскільки маємо підстави вважати, що кінь не отримував воду, можливо, харчування, певний відпочинок, перебував постійно на відкритому сонці і безперервно виконував, скажімо так, роботу. Це по-перше. По-друге, звернулись ми до міської ради з питанням і пропозицією заборони такої діяльності в рамках міста Львова і або хоча б в рамках центру міста, тому що вважаємо, що дана діяльність є абсолютно негуманною, і підтримуємося думки, що тварини не повинні експлуатуватися людьми з метою заробітку коштів у такий спосіб і без дотримання будь-яких вимог законодавства. Власне, окрім того, ви закликали мера міста Львова заборонити, власне, каретний бізнес, але він у своєму дописі заявив про те, що буде створено робочу групу, щоб зупинити те, що несеться в соціальних мережах. Експерти мають напрацювати правила та порядок поводження з кіньми на території львівської громади. Не забуваємо, що в нашій ОТГ власниками коней є також і фермери, які використовують їх для ведення сільського господарства, і це не те саме, що поїздки на каретах. Взагалі, цікаво було почути позицію фахівців-ветеринарів, які кажуть, що на відео, яке, власне, поширили у соцмережах, на тварині не було слідів насильства, втоми чи спраги. Порода цієї тварини та її фізіологія передбачає фізичне навантаження, яке є обов'язковим для організму. І взагалі, в іншому випадку, даний кінь цієї породи може просто захворіти і померти. Власне, ваша реакція на дану заяву? Ну, насправді, думки ветеринарів, як і багатьох різних спеціалістів, можуть відрізнятися. І
Насправді, як юрист, можу піддати сумніву оцінку стану тварини по відео. Важливим є той факт, що тварина втратила свідомість. Втрачати свідомість людина чи тварина не може просто так, безпідставно. Отже, є якісь ознаки або хвороби, або недогляду за цією твариною. Це не відбувається просто так кожного дня і не може бути звичним явищем. Тому, насправді, дуже рада, що буде працювати, звичайно, група, яка буде опрацьовувати дану ситуацію. Проте ми виступаємо в будь-якому разі за повну заборону і неприпустимість експлуатації тварин, власне, цього каретного бізнесу у наших містах, не тільки у Львові. Тому що будувати бізнес на страждання живих істот, на нашу думку, це дикість, якої не має бути в 21 столітті. Ну, власне, дійсно, от зважаючи на дану заяву, поки що, знову ж таки, тимчасово заборонено, після рішення вже комісії, можливо, буде повністю, власне, врегульовано. Тобто, про повну заборону каретного бізнесу поки що, за словами мера, поки що не йдеться. Наскільки є вірогідність того, що каретний бізнес все ж таки заборонять, хоча б у Львові? Ну, якщо говорити про дане прийняте рішення, то, наприклад, зараз вже є заборона. Так буде працювати робоча група. Зараз за її результатами будемо вже далі говорити. Проте я думаю, що є вірогідність і того, що робоча група все-таки напрацює і підтримає залишити це рішення, тобто заборонити. Все залежить від того, як будуть працювати там спеціалісти. Ми відповідно долучаємося і долучаємо також спеціалістів до цієї контактної групи і вважаємо, що буде врахована спільна думка і буде прийнято відповідне гуманне рішення. Знаєте, завжди от є таке прислів'я про те, що попит породжує власне пропозицію. Тобто, якби не користувалися, не був популярним, то навряд чи би були такі речі взагалі і у Львові, зокрема. Взагалі, чи досліджували ви принципи роботи каретного бізнесу? Наскільки ця річ є популярною, прибутковою? Власне, щодо прибутковості не можу зазначити, але те, що вона є поширеною в Україні, це однозначно. А якщо вона є поширеною, отже, певний прибуток для тих, хто ним займається, вона приносить. І ви праві, що попит породжує пропозицію і, на жаль, через те, що у нас немає певної гуманної освіти щодо тварин, немає освіти щодо поводження з тваринами, немає такої профільної освіти або просвітницької діяльності щодо того, як поводитися з тваринами, як правильно, як неправильно, що завдає їм болю, а що ні. І за рахунок цього, мені здається, через незнання люди можуть користуватися і такими послугами. І от, наприклад, я проживаю в місті Одесі, тут так само ці послуги є у центрі міста. І те, що стосується Львова, ми досліджували, що ці випадки неодноразові, тобто це не один випадок, який стався за весь цей час, за всі роки, їх було багато, і причому ще в 2019 році також реєструвалася петиція громадянами міста щодо заборони цього каретного бізнесу, тому що сталася трагедія. Налякані петардами коні тоді підбігли в бік пішоходів і постраждала дівчинка 15-річна, отримала перелом ноги. І, відповідно, потім цього коня було евтаназовано. І здається мені, що таких випадків може бути по Україні декілька, проте не всі завжди висвітлюються і не всі отак знімаються, як дана ситуація, і не по всі ми знаємо, тому що інколи громадяни бувають байдужими до цього. Ну, але все ж таки, якщо дійсно власницю даних коней притягнуть до відповідальності, її визнають винною, то якщо я не помиляюся, то їй буде загрожувати штраф, починаючи від 3400 гривень до 5100 гривень. На даний момент це ж мізер, якщо порівнювати із прибутком і заробітком на них. Ну, насправді, якщо так оцінювати, то, звісно, страждання тварини – це, ну, така низька оцінка достатньо для цього. Але
Це буде залежати від того, який буде наданий висновок експерта щодо того, які наслідки оцього от поводження з твариною. Тобто, дійсно, якщо тварина не отримала тілесних ушкоджень внаслідок цього, не отримала якихось пошкоджень внутрішніх органів, наприклад, то це буде адміністративна відповідальність і штраф. Проте, якщо такі дії призвели до тілесних ушкоджень, до каліцтва тварини, або якщо тварина загинула, то це кримінальна відповідальність, і відповідно вона карається обмеженням волі від 1 до 3 років або позбавленням волі від 2 до 3 років із конфіскацією цієї тварини. Тому треба вже слідкувати за тим, як буде здійснювати свою роботу Національна поліція. Щодо власників коня, це компанія «Каретний двір» опублікувала вже і відео з твариною після інциденту, зазначивши, що вона здорова і повна сил, не кульгає і прекрасно себе почуває. Ось зараз наші телеглядачі можуть бачити відео, власне. Чи це змінює загальний посил зоозахисників про те, що коні не повинні возити людей? Насправді це не пояснює всієї ситуації, і конкретне відео, яке показує, що зараз з твариною все гаразд, нічого не доводить і абсолютно не змінює нашої точки зору, що тварини в цьому бізнесі не повинні експлуатуватися, тому що це небезпечно як для самих тварин, так і для громадян, в тому числі, які гуляють на вулиці. Тварина – це все-таки живе створіння, яке може мати певну поведінку через ті чи інші фактори. Це завжди стресові фактори, тому що місто, шум, машин, зараз ці ситуації – це вибухи можливі, повітряна тривога і так далі. І якщо це станеться, і, наприклад, тварина таким чином налякається і завдасть ушкоджень людині або ще чогось більш гіршого, то, відповідно, власник буде нести ще більшу відповідальність, але тварина може бути евтаназована. І це дуже негативне явище, як для тварин, так і для людей. А все ж, якщо так більше уточнювати, чи все ж таки деякі коні все ж можуть возити людей? До прикладу, є і кінний спорт, який з 1900 року взагалі в програмі Олімпійських ігор. Як ви ставитеся до цього? Давайте я скажу так. Ми конкретно зараз говоримо про ситуацію з каретним бізнесом. Це одне. Те, що стосується всіх інших, наприклад, випадків, це велика і інша тема для розмови, але можу сказати особисто свою думку, що всі такі види спорту і утримання тварин для такого виду спорту, вони мають дуже чітко регулюватися і контролюватися державними органами, щоб були дотримані оці природні права тварини на їхній добробут, на утримання, на правильне утримання, на відповідні умови утримання і так далі. Тому, враховуючи, що наразі в Україні з цим велика проблема, є, то, як на мене, будь-які отакі бізнеси, які засновані на використанні тварин, в цьому випадку коней, вони є невиправданими. Але все ж таки, дійсно, якщо говорити щодо фермерів, які використовують коні, ми всі прекрасно пам'ятаємо з дитинства. Я пам'ятаю, в мене в мого дідуся було двоє коней, він працював на фермі, і вони виконували певні функції, перевозили певний вантаж. Це була ферма для корів, там, і, ну, одним словом, як ставитися до того, до робочих коней? От і мер міста Львова також зазначив про те, що існує зараз досі багато фермерів, які використовують у своєму господарстві саме коней. Дійсно, коні є сільськогосподарськими тваринами в тому числі. І в нас в Україні зараз законодавство розділяється як для регулювання сільськогосподарської діяльності, для регулювання, там, наприклад, домашніх тварин і так далі. В даному випадку кінь не буде сільськогосподарською твариною, тому що він не перебуває в сільському господарстві. Те, що відбувається з сільськогосподарськими тваринами, так само регулюється і так само підпадає під дотримання вимог щодо заборони жорстокого поводження з тваринами і так само є вимоги на їх утримання і так далі. Це просто трошки інша галузь, і ми
Туди поки що не заходимо, але, звичайно, ми, як організація, яка піклується про тварин, ми, звичайно, за те, щоб максимально обмежити використання тварин в будь-яких роботах і так далі. Але маємо зараз ситуацію, ту, яка є, і стараємося її врегулювати законодавчим чином, і щоб вона була дотримана. Тобто, це дещо трошки інші галузі, якщо ми говоримо про каретний бізнес, якщо ми говоримо про сільське господарство, там різні вимоги будуть. Ну, а все ж таки, тоді який законопроект? Чи зараз готуєте, чи, власне, вносите якісь зміни, пропозиції до змін до певних існуючих законів щодо взагалі використання тварин в комерційних цілях? Яка зараз тут робота організації? Більше викривальна чи все ж таки законотворча? У нас є і викривальна, і законотворча робота. Що стосується викривальної роботи, зараз на даний момент через військовий стан в країні є певні заборони на перевірки. І наші органи, в тому числі Держекоінспекція, вони не мають можливості, як вони нам відповідають, вони не мають можливості прийти і перевірити, навіть коли їм надають, наприклад, певні якісь звернення, факти і так далі. Тому що діє певний мораторій на такі перевірки. Тому ця робота трішечки призупинена, тому що ми не маємо можливості проконтролювати за допомогою державних органів. Самостійно, звичайно, громадяни до нас звертаються, звичайно, є волонтери, які моніторять це, і ми стараємось висвітлювати всі негативні ситуації, звертатися до поліції в першу чергу, як поки що такого органу, до єдиного, якого ми можемо звернутися однозначно. Щодо законотворчої діяльності, то ми також стараємося, зараз напрацьовуємо законопроекти щодо заборони цирків, щодо заборони контактних зоопарків і в тому числі зоокуточків, що стосується домашніх тварин і так далі. Також в комітетах вже є певні напрацювання щодо заборони тварин в цирках, наприклад, і використання в видовищних заходах. Тому ми їх підтримуємо, допрацьовуємо і подаємо нові пропозиції щодо такої діяльності, наші ініціативи. Але все ж таки є багато і антагоністів, які наводять свої аргументи про те, що коні мають возити людей, і тягти карету, і до природних умов вони прекрасно адаптуються. І збоку, знаєте, це більше схоже на вічне протистояння, битва двох різних поглядів. Чи є компроміс в даному питанні, на вашу думку? Знаєте, щоб і власники коней були ситі, і коні були цілі? Ну, якщо говорити так відсторонено від цієї ситуації, а саме про те, що є дві зовсім різні точки зору, то звичайно до компромісу дійти завжди можна. Але потрібно думати, для кого цей компроміс буде краще, тому що компроміс не означає абсолютну якби згоду обох сторін. Тобто це завжди якась сторона поступається чимось одним, інша сторона поступається чимось іншим. Тому, звичайно, нам би хотілося абсолютно заборонити таку експлуатацію. Будемо дивитися на думку суспільства. Саме основне – це громадська думка і те, як суспільство реагує на такі ситуації, і те, яку думку воно висловлює і в соціальних мережах, і при зверненнях до місцевих органів влади, і до нас. Зараз ми бачимо достатньо великий резонанс зі сторони людей щодо піклування про тварин, чого, можливо, раніше було набагато менше. Тобто зараз розвивається оцей от, якби принцип гуманності в поводженні з тваринами, і ми бачимо, що це стає дедалі більше популярно. Тому схиляємося, що все-таки буде прийнято рішення щодо заборони такої експлуатації, і будемо для цього працювати. Відповідно, вже ті речі, які від нас не залежать, вони будуть так чи інакше, тому будемо вже виходити з тої ситуації. Але старатись будемо однозначно дослухатися до наших громадян, дослухатися до тих, хто звертається до нас, і робити свою роботу. Ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Анастасія Гевчук, юристка організації з порятунку тварин та довкілля «UAnimals».